вищити 294 кодексу «Кримінальне правопорушення України». Апеляційний суд постановив поновити Сівчуку Андрію Євгеновичу процесуальний строк на оскарження постанови Лукачинського районного суду Волинської області від 4 листопада 2016 року. Апеляційну скаргу Сівчука Андрія Євгеновича задовольнити частково. Постанова Лукачинського районного суду Волинської області від 4 листопада 2016 року по справі про притягнення до адміністративної відповідальності Сівчука Андрія Євгеновича за частиною 2 статті 123, частиною 1 статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення України скасувати та прийняти постанову, нову постанову. Закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення щодо Сівчука Андрія Євгеновича про притягнення його до відповідальності за частиною 2 статті 123 Кодексу про адміністративні правопорушення України згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії АП2 номер 458206 від 1 вересня 2016 року на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу про адміністративні правопорушення України. Закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення щодо Сівчука Андрія Євгеновича про притягнення його до відповідальності за частиною 1 статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення України згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії АП2 номер 458207 від 1 вересня 2016 року на підставі пункту 7 частини 1 статті 247 Кодексу про адміністративні правопорушення України. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.